Єдині новини триває. Для вас і далі працюють команди «Фактів» та «Вікон». Вітаю вас. Окупанти продовжують гатити по Донеччині. За останню добу під удар потрапили понад 50 будівель. І це не військова інфраструктура. Це три школи, промислові підприємства, об'єкти критичної інфраструктури, одне фермерське господарство і чимало житлових будинків. Відомо про одного загиблого серед поранених – троє дітей. Найбільше постраждав Бахмут. Там ворожий снаряд зруйнував завод та обвалив п'ятиповерхівку. Загинув чоловік. Тяжко травмований 9-річний хлопчик. Уночі окупанти, за словами очільника Донецької військової адміністрації, в Авдіївці знищили школу з забороненими фосфорними боєприпасами. Це все, що від неї лишилося. На щастя, без жертв. Зруйнували школу і в Костянтинівці. Влучили снаряди ще й в центр дитячої творчості. А це свіжі фото з Луганщини. За добу окупанти зруйнували 14 багатоквартирних будинків, кілька приватних, СТО, дві будівлі заводу. Поліція повідомляє про загиблих і поранених. Обстріляли окупанти і Сумщину. Ось горить приватний будинок у Дмитрівці. Росіяни зі своєї території били з артилерії та мінометів. Минулося без жертв. Як повідомив очільник ОВА Дмитро Живицький, українські військові вгамували ворога, відкривши вогонь у відповідь. Російські війська сьогодні знову обстріляли. Найбільше постраждав Бахмут. Було. Ідемо далі. Російські війська сьогодні знову обстріляли околицю Харкова. Рятувальники повідомляють, через ракету вщент вигорів приватний будинок. Також пошкоджено 4 автівки. У департаменті цивільного захисту закликають містян обмежити прогулянки лісопарком та ще одним популярним місцем відпочинку Саржаним Яром. Адже там іще чимало нерозірваних набоїв. Можуть бути розтяжки. Вибухотехніки зачищають територію, а бійці 127-ї бригади тероборони Харківщини показали, як звільняли селище Питомник, звідки окупанти обстрілювали Дергачівську громаду. На цих кадрах, зафільмованих квадрокоптером, оборонці знищують ворожий танк. Українське військо просувається на Харківщині все ближче і ближче до кордону з Росією. У центрі Бородянки, що на Київщині, п'ятеро дітей згуртувалися і розпочали збір грошей для Збройних сил України. Щодня, за будь-якої погоди, вони виходять на вулицю, аби допомогти армії, бо впевнені, їхня ініціатива пришвидшить перемогу. Про маленьких волонтерів із великими серцями. Сергій Єременко. Горить, палає техніка ворожа, рідна Портативна колонка, українські прапори і плакати, розмальовані в жовто-блакитні кольори з написами на ЗСУ. Вже третій тиждень у центрі Бородянки група з 5 дітей вздовж дороги збирає гроші на армію. Хлопці Андрій та Олег – брати, дівчата – подруги та сусідки. Кому ідея прийшла в це в голову? Моя! Андрюша. Ну, моя. А де ти? Ти десь піддивився чи сам так? Ні. О, тут гуманітарка становлялася, я стояв з прапором. Перше, я стояв з великим цим прапором, і я махав, і вони мені бігали. І один волонтер приніс йому 200 гривень, каже, на тобі на морозиво, за те, що ти такий патріот. І ми подумали, сіли, що так можна і заробляти гроші для нашої армії. До дороги виходять щодня, в будні, коли завершуються уроки, а у вихідні стоять із самісінького ранку до вечора. Мої два дні назад заробити 5 тисяч. За день. Десь тисяча в вчора, день. Вчора 1003. А які суми зазвичай в середньому дають? 20-50 гривень. 500, саме більше 500. А я бачу, що ти тут за фактаж відповідаєш, да? Він адміністратор у нас. Як, каже, що він директор. Да. Я правда директор. Директорові Андрію Максюті 7 років. На його плечах організація роботи групи юних волонтерів. Треба просто командувати, вони роблять, і я теж роблю, і вони допомагають мені. Кажуть, скільки ти будеш входити, я кажу, 10 годин. І вони приходять 10 годин. Креатив – також Андрієва відповідальність. Назву для колективу вигадував особисто. Ми – бородянські герої Бородянки.
скромно, дуже скромно. Бородянські герої Бородянки. За час своєї волонтерської роботи вже зібрали 11 тисяч гривень. Готівку віддають батькам, а ті перераховують її у фонди Сергія Притули або «Повернись живим». Далі ви скільки збираєтеся стояти так? Поки не закінчиться війна? Так. А як думаєте, коли вона закінчиться? Скоро вже. Через місяць максимум. Ми ж і на те збираємо, щоб закінчилось. Слава Україні! Дякую вам! Дякую. У цих малих волонтерів є мрія особисто зустрітися із Сергієм Притулою. Сподіваюсь, що пан Притула побачить цей репортаж і мрія дітей здійсниться. Сергій Яременко, Євген Задоя, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Російського військового, який зізнався в убивстві мирного беззбройного жителя Сумщини, судитимуть завтра. Перше засідання в справі мало відбутися нині у Солом'янському суді Києва. Його встигли лише почати. Підсудному зачитали обвинувальний акт, опісля суд пішов на перерву і вже з неї не повернувся. Усе через те, що невеличка зала не змогла вмістити всіх медійників, охочих висвітлювати справу. Тож завтра її розглядатимуть у більшому приміщенні. Нагадаю, підсудному Вадиму Шишимаріну 21 рік. За версією слідства, він убив беззбройного чоловіка. Це трапилося, коли російські військові тікали від ЗСУ та заїхали в село. Там побачили чоловіка, який вів узбіччям дороги велосипед і розмовляв телефоном. 62-річного жителя Сумщини застрелили з автомата Калашникова. Він помер на місці за кілька десятків метрів від свого будинку. Під час досудового розслідування підсудний у злочині зізнався. Стратегія захисту – це, що він визнає провину, правильно чи ні? Не зовсім. Стосовно стратегії захисту, ну, наразі повноцінну стратегію я не можу ні оприлюднити, ні навіть сказати, що так вона буде йти. Підсудний, за версією слідства, був не сам, а ще з чотирма військовими. Один із них загинув, ще троє нині в українському полоні. Однак нікому з них підозри поки не висували. Вадим Шишимарін – перший російський військовий, якого судять в Україні за порушення законів війни. За скоєне йому загрожує від 10 до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Цей злочин є, безумовно, прикладом і першим прецедентом, оскільки є першою справою такої категорії, яка наразі розглядається в Україні, яка передана до суду. І я думаю, що ця справа повинна бути прикладом для кожного окупанта, який зараз знаходиться на території нашої країни. На досудовому розслідуванні докази дозволяють нам бути впевненими у тому, що ми зможемо перед судом доказати винуватість цієї особи і не сумніваємося у тому, що вирок суду буде справедливим. А проросійські бойовики та ворожий агент уже отримали реальні терміни за ґратами. Як повідомляють в СБУ, 8 та 10 років отримали двоє колаборантів, яких полонили у березні на Луганщині. Вони добровільно брали участь у бойових діях проти українських військ в районах Щастя та Сєвєродонецька. Там само реальний термін отримав і ворожий агент на Рівненщині. На Рівненщині, за матеріалами СБУ, до 13 років позбавлення волі покарано російського агента, який збирав розвіддані щодо дислокації українських військ, техніки і руху вантажних локомотивів через станцію Рівне. Агента було затримано на спробі передачі окупантам секретних даних. Їм зовсім не шкода мирного населення. Російські загарбники розстрілюють цивільних, які намагаються вирватися з окупації і не соромляться про це розказувати. СБУ перехопило чергову телефонну розмову російського окупанта із родичкою. Тільки послухайте. Вони намагаються по ночам приходити, а ви їх ху**ете. Ну, що, тепер вони сами вибрали свій путь. Мені їх не жалко. Мені теж вже ні. Уже вообще нисколько. Не, мирное население уже не жалко. Смертна кара за замах на скоєння теракту. Такий закон підписав самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Документ опублікували на національному правовому інтернет-порталі Білорусі. Нові поправки набудуть чинності за 10 днів. Нагадаю, Білорусь – єдина країна Європи, де діє смертна кара. А за статтею про тероризм у Білорусі нині порушено кримінальні справи щодо низки опозиціонерів, зокрема проти Світлани Тихановської.
нову макрофінансову допомогу обсягом до 9 мільярдів євро на цей рік та механізм відбудови України пропонує Єврокомісія, заявила її президентка Урсула фон дер Ляєн. Крім того, за її словами, ЄС мобілізує більше 200 мільярдів євро для відмови від російських енергоносіїв до 2027 року. До кінця цього року в ЄС вважають можливим скоротити купівлю російського газу на 2/3, а нафти та нафтопродуктів майже повністю. Проти цього лише кілька країн Центральної Європи без виходу до моря. Енергозбереження та збільшення кількості відновлюваної енергії, за словами Урсули фон дер Ляєн, це найшвидший і найдешевший спосіб подолати нинішню енергетичну кризу. Також вона наголосила на необхідності збільшення інвестицій в європейську оборонну промисловість. Ми всі знаємо, що повернення війни в Європу підкреслило наслідки багаторічної недостатності витрат на оборону. Ми втратили десятиліття інвестицій в оборону через усі ці скорочення. Однак хороша новина в тому, що країни-члени ЄС зараз повертають цю тенденцію. Додаткові 200 мільярдів євро будуть виділені на оборонні витрати протягом наступних кількох років. А далі історія про 10-річну Вероніку, яка дивом вижила після обстрілу росіянами підвалу багатоповерхівки в Вугледарі, але при цьому втратила всю родину. Там дівчинка ховалася від окупантів з батьком, бабусею, дядьком та його дружиною. 9 квітня по укриттю росіяни прицільно вдарили з танка. Дорослі накрили дитину собою. З-під завалів її дістав сусід, а львівські медики поставили дівчинку на ноги. До палати у Львівській лікарні Святого Миколая заходить делегація лікарів зі святковим тортом. Сьогодні маленькій Вероніці виповнюється 10. Спасибо. Загадуй бажання і задухуй свічечки. Сильно. Кашу їм. Браво! Дитина радіє подарункам та розмовляє з гостями. Одразу не зрозумієш. Вероніка пережила смерть родини та мало не загинула сама. Я узнала об этой ситуации из соцсетей, то есть нас нашли люди, которые были рядом с Вероникой, и написали в Фейсбуке моим дочерям о том, что погибла семья, ребенок раненый, и то его забрали с скорой помощью в Днепр. Це двоюрідний дядько Вероніки, який приїхав з Києва. Чоловік розповідає, дівчинка єдина, хто вижила в укритті багатоповерхівки у Вугледарі, де разом з рідними ховалася під час обстрілів. 9 квітня він ще встиг поговорити із батьком Вероніки, а вже потім росіяни прицільним вогнем із танка обстріляли їхнє сховище. Батько, бабуся, дядько із дружиною загинули всі. Прилітав снаряд, погибли всі. Самі мали ранення були у Вероніки. Я думаю, її закрили взрослі. Тому що взрослі були більші. Про загибель рідних Ілхану написала родина, яка сиділа з ними у підвалі. Люди вижили, бо в момент обстрілу вийшли з укриття додому. Саме сусіди знайшли понівечену дівчинку під завалами. Уламок снаряду потрапив їй в голову. На лівій руці відірвало великий палець. Праву частково паралізувало. Сусіди викликали швидку. Вероніку забрали до лікарні Дніпра, звідки її перевели до Львова. Через сильний набряк голови дядько навіть не зміг її впізнати. Це був ребенок без знання, я її точно не узнав навіть по фотографії. Значить, єдине, я узнав її по шраму на локті. У ребенка була когда-то травма. Я знав, що там лечили локоть, їздили в Харків, там повірки. Узнати було тяжко. Уже місяць Вероніка під наглядом лікарів. Позаду у неї операція. Команда офтальмологів успішно усунула дефект повіки та сітківки ока, аби вберегти його функцію. Згодом на дівчинку чекає ще одне втручання. Уламок снаряду досі у неї в голові. Видалити його нині неможливо, поки не загоїться рана. Тому зараз працюють із травмою психологічною. Дитина налякана та важко йде на контакт. Втім, результати вже є. Якщо на момент поступлення вона не давала можливості нікому до неї підійти, ні з ким не контактувала, то вона зараз активно ходить, спілкується, кожного ранку привітно вітається, тому вона молодець. Чи пам'ятає Вероніка той страшний день смерті родини? Дядько поки не знає і не питає. Школа вона пока не ходить. День рождення вона
она решила, потому что у нее 14-го, хотя 17-го. Психолог говорит, что так или иначе эту ситуацию нужно будет вынимать на оружие. Ну, наверное, не сейчас, то есть не на часе. С дитиною працюють і реабілітологи. Вероніка уже робить перші кроки і вчиться заново ходити. Лікарі сподіваються на реабілітацію дівчинки за кордоном. Дядько обіцяє, дитину не залишить. Ребенка мы не оставим вот, без нашего общения, там, участия. Это факт. Катала сегодня мячик? Да. Двумя руками? Да. Получилось? Да. Молодец. Аліна Свиндукова, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.